пальне для своїх. Які саме фірми Коломойського перемогли на таємному аукціоні «Укрнафти»? То вже були, приїжджали, тут немає такої компанії. Що з'ясувало Державне бюро розслідувань? Переможці купили скраплений газ за ціною практично у два рази нижчої від ринкової. І чи понесуть винуватці відповідальність? Дивіться у нашому розслідуванні. Найбагатші українські підприємці внаслідок війни втратили понад 7 мільярдів доларів активів. Та декотрі з них з усіх сил намагаються втримати баланс. На шкоду державі. Це скандальний олігарх Ігор Коломойський. Його кіпрським офшорам належить майже половина акцій публічного акціонерного товариства «Укрнафта». Інші 50% у власності держави. «Укрнафта» регулярно проводить сировинні аукціони. А перемагають на них фірми, пов'язані з самим Коломойським. Ми вже багато років спостерігаємо, як «Укрнафта» різноманітні ресурси продає Коломойському за заниженими цінами. Колись ми це бачили на прикладі сирої нафти на аукціонах, коли пов'язані з Ігорем Коломойським компанії, десятки компаній, вони приходили на аукціони, так звані аукціони, тому що справжнього змагання там не було. Зрозуміло, як може Ігор Коломойський змагатися з Ігорем Коломойським. Ну це смішно. 27 квітня у розпал війни та паливної кризи в Україні нафтовидобувна компанія «Укрнафта» провела черговий такий аукціон. Торги відбулись на товарному майданчику Української міжбанківської валютної біржі. Структури Ігоря Коломойського змогли придбати 14 тисяч тонн скрапленого газу по 28 тисяч гривень за тонну. Тоді як ринкова ціна того дня була майже вдвічі більшою, кажуть у Державному бюро розслідувань. У той же день на іншому аукціоні ці ж компанії змогли купити скраплений газ із пропозиціями цін близько 55 тисяч гривень за тонну. Інші учасники аукціону пропозиції ціни взагалі не надавали. ДБР розпочало кримінальне провадження у справі, за якою держава зазнала збитків на понад 300 мільйонів гривень. За даними слідства, Українська міжбанківська валютна біржа була запропонована як аукціонний майданчик самою «Укрнафтою». Втім, і це було протиправно, адже біржа не мала відповідної ліцензії. Результати аукціону мають всі ознаки фальсифікації. Тож на реалізований скраплений газ ДБР наклало арешт. І поки триває слідство про те, які саме фірми перемогли на сумнівному аукціоні, від ДБР ані пари з вуст. Та нам вдалося з'ясувати, що це за компанії та декотрі цікаві факти з їхньої діяльності. Відповідно до умов аукціону «Укрнафти», всі його учасники мали сплатити гарантійний внесок – 5% від заявленого обсягу закупівлі. І такий внесок розміром майже 400 тисяч гривень за участь в газовому аукціоні зробили дві товки – торговий дім «Карпати Нафтотрейд» та «Трансойлгаз». Обидві фірми зареєстровані в Івано-Франківській області, і ми вирушаємо на їхній пошук. Село Побережжя Тисменицького району. Тут, за даними Держреєстру, веде діяльність компанія «Трансойлгаз». На місці ми розраховували побачити солідний офіс або бодай щось, що вказує на присутність тут потужного підприємства. Та замість великого бізнесу нас зустріли старезні вкриті іржею ворота. Теплиці, копиці сіна, барани та самотній сторож. Ми шукаємо компанію, називається вона «Трансойлгаз». Знаєте таку компанію? То вже були, приїжджали, тут нема такої компанії. Ну а може ви знаєте такого директора? Волошенюк Назарій Михайлович. Знаю. От він є директором тої компанії, оця компанія нас... Та я знаю, вже приїжджали з того ДБР. З ДБР приїжджали? Так. А давно? Того тижня. А що хотіли? Та його хотіли там, ну. І що, знайшли? Вони там по телефоні говорили. Фірмі «Трансойлгаз» менше року. Розмір її статутного капіталу – лише 1 тисяча гривень. Та це не заважає компанії проводити торгові операції на сотні мільйонів і перемагати на газових аукціонах напівдержавної компанії. При цьому, за даними ресурсу «Юконтрол», відповідної ліцензії на торгівлю пальним ця фірма не має. Ходили обшук, ходили, дивилися. І що, не знайшли ні бензовозів, ні цистерн? Ні, нічого. Про зв'язок з Ігорем Коломойським ми вирішили спитати у директора фірми Назарія Волошенюка. Я журналіст, телефоную до нього з приводу питання компанії «Трансойлгаз». Хотів би з ним поспілкуватися, якщо є така можливість. На рахунок чого? Ну, на рахунок діяльності його компанії. Маємо до нього кілька запитань. Добре, я йому передам. Ми спробували ще раз, а потім знову, але без бажаного результату.
Друга компанія, котрій пощастило придбати автомобільний газ «Укрнафти» за ціною вдвічі дешевшої від ринку – торговий дім «Карпати Нафтотрейд». Цікаво, що на паливному ринку ця компанія працює значно довше – понад 6 років. А її статутний капітал, попри багатомільйонні обороти, становить також лише 1000 гривень. «Карпати Нафтотрейд» має ліцензію на оптову торгівлю пальним і з 2017 року регулярно фігурує у скандалах, пов'язаних з «Укрнафтою» та Ігорем Коломойським. Адже часто перемагає на аукціонах напівдержавної компанії. Тоді як збитки державі від цих аукціонів щоразу вимірюються сотнями мільйонів і навіть мільярдами гривень. Фірма «Карпати Нафтотрейд» зареєстрована в місті Надвірна. Та знімати на відео будівлю за адресою реєстрації нам не дозволили, оскільки зараз це об'єкт критичної інфраструктури. Не на камеру охоронці розповіли, що раніше ця компанія з орбіти Коломойського справді орендувала тут приміщення, але згодом з'їхала. Куди – не знаю. На телефонні дзвінки не відповідають. Від часу проведення аукціону «Укрнафти» пройшло 2,5 місяці. Паливна лихоманка потроху згасає, однак ціни на заправках так і не повернулися до рівня докризових. Газ по 28 гривень за літр, як його придбали фірми з орбіти Коломойського, годі й шукати. З чим було пов'язано таку щедрість на адресу олігарха у розпал війни, ми поцікавились у керівництва «Укрнафти» та «Нафтогазу України». Відповідей на інформаційні запити за весь цей час так і не отримали. Між тим, сама «Укрнафта» на своєму сайті так прокоментувала проведені торги та арешт пального за ініціативою ДБР. Звинувачення ДБР щодо скрапленого газу ПАТ «Укрнафта» не відповідають дійсності. Наразі ухвала суду про арешт є предметом судового оскарження. Стартова та кінцева ціна аукціону були цілком ринковими. Від Державного бюро розслідувань новин у цій справі немає вже понад місяць. Що нового вдалося встановити слідчим та чи понесуть винуватці відповідальність, можемо лише здогадуватись, каже співзасновниця Ліги антитрасту Агія Загребельська. Як тільки журналісти помічають якісь оборудки Коломойського, всі одразу кидаються, пишуть прес-релізи, як вони почали розслідування, як вони зараз там все арештували. І от саме зараз буде по-іншому не так, як завжди. І в підсумку через кілька тижнів про цю справу забувають, потім вона ховається, або ця справа відправляється кудись в регіони, де вона просто помирає серед стусів паперу, або вона закривається в судах. Тож залишається лише сподіватись, що справа сфальшованого газового аукціону буде на контролі не лише у журналістів, але й у правоохоронців. Адже 300 мільйонів гривень, які подарували олігарху в умовах війни, це, до прикладу, одна система «Байрактар» з 6 безпілотниками та озброєнням. Або 1500 позашляховиків-пікапів для фронту, на які збирає гроші вся країна.